Студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Ліфти та подача води мають працювати при відключеннях електроенергії. Про цю задачу від Кабінету міністрів говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостей нашої студії сьогодні з нами. Борис Доровський, голова ОСББ Висоцького Плюс. Андрій Бабенко, голова правління ОСББ Дніпропетровська 72/1. Андрій Бахметів, експерт в сфері ЖКГ. І Олексій Осауленко, депутат Одеської міської ради. Панове, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні в цій студії. Ну що ж, Міністерству інфраструктури та Фонду енергоефективності доручено разом із місцевими керівниками пропрацювати програми забезпечення мінімальної енергетичної незалежності громад та окремих багатоквартирних будинків. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Панове, ось у цій цитаті, власне, мою увагу привернуло ось це формулювання. Пропрацювати програми забезпечення мінімальної енергетичної незалежності громад та окремих багатоквартирних будинків. Олексій, до вас в першу чергу звернуся. Це означає, що зараз цих мінімальних програм немає? Ну, до речі, вітаю вас, дякую за запрошення, дуже приємно бути на сьомому каналі. Знову, хочу сказати про це рішення, я вважаю його правильним, але як воно буде реалізоване, оце якраз те питання, на що ви звернули увагу. Які програми? По програмі допомоги в Одесі, наскільки, ну, теплі кредити, ми ще поговоримо про це. І до цього була тільки, от, під час війни була програма там підтримки по закупівлі генераторів. Тобто, можливо, ви знаєте, що це було в 22-му році наприкінці була прийнята програма, коли можна було на закупівлю генератора отримувати 70% компенсації, але не більше, ніж 100 тисяч гривень. До речі, я був здивований, що цю можливість використали тільки там 50 або 60 домів в Одесі. Тобто, я думав, що це буде якось більше. Можливо, там, ну, а в цьому році там майже там декілька домів. Тобто, залишили зовсім невеликі гроші. А чому так, на вашу думку? Ну, по-перше, щоб придбати на дом генератор, треба витратити, ну, багато більше грошей. Тобто ці там 100 тисяч, вони там трошки легше роблять цей процес, але не вирішують там це питання. І цієї зими ми побачили, що такого не було проблеми зі світлом, і люди вже так не зверталися. Ну, я сподіваюся, так і, що так і буде. По цим програмам я бачу, що необхідно це робити. Те, що ми обговорюємо, це мінімальне, щоб була подкачка води та працювали ліфти. До речі, я живу в будівлі на 9-му поверсі, у мене нема води, коли немає світла, і не працює ліфт. І це така будівля, там і 10 років, 12, щось таке. Тобто у мене це не працює. Як це повинно бути вирішуватись, ну, мені складно уявити, тому що у міста там, в бюджеті зараз там не є стільки грошей, щоб підтримати всіх. У мене надія на державну якусь програму. Але і у держави є складнощі з грошами, які вона там необхідно, щоб додала, щоб вирішити це питання. Тому необхідно звернутися, постійно необхідно спілкуватись з керуючими компаніями, з ОСББ і пропонувати якісь програми. Тільки якщо будуть запропоновані якісь дійсно корисні, зручні програми, це питання можуть вирішити. За свій рахунок, не керуючи, мені складно уявити, що керуючі компанії або ОСББ зможуть це вирішити. Зараз це неможливо, я розумію. У нас сьогодні є можливість почути представників ОСББ. Панове, ну дивіться, згадав пан Олексій про можливість скористатися програмою, яка надавала можливість взяти компенсацію за придбання багатоквартирним будинком генератору. Здається, що це найвірогідніший варіант, який може вирішити проблему подачі води і робочих ліфтів за умови відсутності електроенергії. А у ваших будинках ви скористалися цією програмою? Давайте я можу сказати. Стосовно генераторів, може, я хотів би сказати трохи ширше, не тільки генератори. По-перше, всі заходи, які направлені на те, щоб підвищити, як сказати, живучість будинків в період воєнного стану, в період того, коли у нас
в будь-який момент не може бути світло, і воно може світло бути досить довгий час. Я хочу нагадати, що от ця минула зима вона була більш-менш нормальна, а позаминула зима ми були без світла по 6 годин, і тільки 3 години було, 3, може 4, на відновлення от цього електропостачання. Тому я стосовно генератора можу сказати так. То тимчасово якийсь був захід вирішення такої проблеми, але, як сказати, він тільки тимчасово, тільки екстремальний варіант. Якщо ми приймаємо таке для себе, що ми живемо в трохи в інших реаліях, не таких, як було раніше, то потрібно, скажімо так, інший підхід до таких систем. Потрібно бути, і, кстати, добре, що от є таке розуміння із наших власних структур від держави, що потрібно вирішення більш стратегічне. Я думаю, що мова потрібна йти про, щоб всі дома, там були інтегровані системи, як додаткові, вже, які повинні бути у всіх домах, які будуть працювати без дізельно-солярки, без мастилки потрібної, без того, що потрібен обслуговуючий персонал, який виключить той генератор через 8, через 6 годин, там вже потрібно так по протоколу потім включити і так далі. Я вже не кажу про те, що він там, наше середовище, він пошкоджує. Тому правильно бути, щоб то було, от, про що кажуть, допустим, СЕС, сонячні електростанції такі автономні, які будуть інтегровані в систему електропостачання будинків, ну, скажімо так, не во всю систему, а то, що стосується загальнобудинкових потреб. Там ліфти, освітлення, насосні станції, які для води. І те саме, і теплові насоси. Але з точки зору технічно, я думаю, що то не сама велика проблема, яка є. Більш важлива проблема, то, що Олексій казав, що якщо ми подивимося з точки зору голови СББ, просто мешканців будинків, то перше, то фінансова проблема. Це проблема номер один. А фінансова проблема була завжди, а зараз в період воєнного стану, то вона особо важлива, та проблема. То, по-перше, по-друге, такі проблеми, я раніше казав, коли ще були програми «Енергодім», то ризики, які виникають під час реалізації цих проблем, програм. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, коли працювала програма «Енергодім», вона і зараз працює. Коли не було війни, то якби так більш-менш все нормально. А зараз, наприклад, починається програма, допустим, там по установці СЕС. Ну, важлива така ситуація, що прильот в дом, щось там біля дома, щось там пошкоджено, і дом, мешканці будинка, які вклали останні, скажімо так, ну, може не останні, але, так сказати, гроші, які дуже зараз важливі, вони практично ніяк не захищені в такій ситуації. От ризики потрібно, які виникають в наш час, потрібно страхувати. Якщо буде така ситуація, коли стає от такою форс-мажорна ситуація, то мешканці не повинні постраждати. Для цього є, ну, в світі, і в нас теж є дуже нормальні компанії страхові, які займаються те їх праця, те їх бізнес. І я, ну, на мою думку, потрібно їх теж сюди, в цю от в цю програму, цей проєкт залучати. Да, вони... Зараз я хочу зауважити, що пан Борис говорить про наболіли, бо саме його дім постраждав під час одного з ракетних обстрілів, з обстрілів ворожих. І він знає, про що говорить. І ми підіймали це питання. Пан Андрій, ви вже не дасте мені збрехати. Буквально тиждень тому ми говорили про ці виклики військові, так? Так, так. Зокрема, ми говорили, нагадаю, про нову програму від фонду енерго
ефективності, а саме Green Deal, яка пропонує певну компенсацію за встановлення насосів і за встановлення саме сонячних батарей. Але якраз ми говорили про те, що спочатку ОСББ має виконати ці роботи, підтвердити їх виконання і тільки потім отримує кошти, компенсацію. Великі доволі кошти, але знов-таки виникає питання. Ми сьогодні кожного дня бачимо і ракетні загрози, і дію ворожих шахедів, і розуміємо, що може так, на жаль, статися, що будинок попаде під якийсь обстріл і будуть наслідки саме в період виконання цих робот, пов'язаних з великими витратами. Але хочу зараз все ж таки трішки повернутися до генератору. Андрій, у вас на будинку є генератор? Немає у нас генератору, суто технічні питання, паливо, мастила, запуск, відключення. Це все для того, щоб робити це безпечно, потрібні певні технічні умови в самому будинку. На жаль, на даний час, якщо розглядати протипожежний стан багатьох багатоповерхівок, він дуже поганий. Можу конкретні приклади. Є такі сушилки, технічні приміщення між поверхами. Дуже часто вони закладені кирпичом. Це порушення правил закладання отворів світлових пройомів на путях евакуації. Для того, щоб демонтувати, бійка із сусідами. Це бійка. Це доходить до абсурду повного. Це виклики поліції, це руготня. Це дуже погано. Не має бути так, що це якийсь там з глузду з'їхав голова ОСББ, з кувалдою бігає по під'їзду і лупить по цій стіні. Це потрібно. ДСНС заходить у під'їзд. Я вважаю, що вони мають право в общественном помещении вони мають на території загального користування вони мають право зайти, вони мають право виписати предписання, демонтувати все, що не відповідає протипожежному стану. І розумієте, де ставити той генератор? На даху, на вулиці. Куди його там на руках виносити, куди його заносити, у підвал. Ви розумієте, ми заносимо цей генератор з цим паливом десь там у підвал, і далі там щось відбувається, він загорається. І це, як було Tokyo Star, від двері до виходу на вулицю, там десь там 20, 30, 50 метрів. Шансів немає ні у кого. Тобто це нужно розуміти, що суто технічних питань це дуже небезпечно. Немає можливості, наприклад, на рівні городу отримати якийсь дозвіл на там побудову якогось там технічного приміщення біля будинку, там на відстані 15 метрів, щоб це було безпечно, і так далі, і так далі. Це нереально. Тому, на жаль, як і Олексій, під час вимкнення електроенергії ваші мешканці знаходяться без доступу до ліфтів і без води. Я правильно розумію? Вода у нас завжди є. Це такий район, там завжди є холодна вода. Дуже гарно працює система опалення. А чому у вас води немає? Насоси не добивають на 9 этаж. До 5-го поверху є? А що у вас? Десята поверхівка має воду без насосів у нас. А у нас немає. А може проблема в... Після цієї зустрічі у мене буде додаткове питання. А тепер хочу почути, пане Андрію, вас. Дивіться, вже багато чого було сказано, так? Давайте об'єктивно оцінимо ситуацію, яку ми маємо на сьогодні в Одесі, так? Враховуючи технічний стан більшої кількості наших жилих багатоквартирних будинків, враховуючи те, що ось ця мінімальна енергонезалежність будинка – це доволі великі гроші, враховуючи виклики війни, які над нами нависають буквально 24/7, як ви вважаєте, сьогодні реалістично виконати завдання Кабінету міністрів? Частково так, частково ні. Тобто тут питання насправді
кому це потрібно, як це зробити. Що з водою, там все більш-менш зрозуміло, тому що беремо по Одесі, у нас є монополіст Інфокс, і, в принципі, це є зацікавленість Інфоксу для того, щоб надавати постійно всім споживачам там цілодобову воду. Тому що ми бачимо сьогодні, там Інфокс займається тим, що вони встановлюють насоси на своїх насосних підкачках, вони намагаються встановлювати на великих також насосних підкачках генератори для того, щоб вода надавалася постійно. Але навіть тут є проблема в тому, як, значить, в колеги є будинки, і новобудови, є старі будинки, це дев'ятиповерхові будинки, біля яких знаходяться насосні підкачки, бо там, як ще називають, там бойлерні. І в них немає сьогодні жодного статусу. Тобто дев'ятиповерхові будинки, їх брати до себе на обслуговування не хочуть, тому що це витрати ці гроші. Точний стан їх сьогодні незадовільний. Інфокс через колізію в законі теж брати собі в оренду не може. І тут виникає питання, чи готові тут будинки брати їх, як зазначили колеги, витрачати гроші на їх обслуговування. Як ми бачимо, ні. Якщо казати щодо ліфтів, проблема ще гірша. Сьогодні в місті Одеса більше ніж 1500 ліфтів потребують заміну. І коли ми будемо говорити про те, що нам треба відновити роботу ліфтів саме під час блекаутів, у багатьох будинків буде виникати питання, а давайте спочатку вирішимо питання, просто їх відновимо роботу без блекаутів. Тому що ми бачимо, що ліфти ламаються, вони постійно потребують капітальний ремонт, поточний ремонт або взагалі повну заміну, тому що вони вже не працездатні. І знову ж, як зазначили колеги, питання оплати. Тобто, якщо сьогодні є там дев'ятиповерховий будинок, зрозуміло, що в різних парадних різна проплата. Якщо в одних парадних люди можуть підтримати це рішення, то в інших парадних вони скажуть, ні, нам не потрібно, ми не хочемо платити за генератор. Або на певних поверхах. Да, або там питання, там перший, другий поверх. Ми бачили, вони і так сьогодні люди обурені тим, що Кабмін вів постанови, згідно якої там перші поверхи також сплачують СДПТ за ліфт. І вони сьогодні вже обурені, кажуть, а чому ми ж не користуємось ліфтами. Тому, якщо брати з водою, то тут це більш-менш зрозуміло, тому що це більш стратегічна позиція, і люди дійсно кажуть про те, що їм потрібно в період там зими це питання опалення, і ці там цілий рік це питання води. Ми бачимо, що сьогодні місто разом там і з областю, разом з Інфоксом це питання намагається вирішувати. То з ліфтами ця ситуація максимально нереалістична, і тут будинки будуть не те, що саботувати, вони будуть не підтримувати. Як зазначив колега, вже минулого року приймалась програма щодо співфінансування генераторів для там, в тому числі там котелін. І ми бачимо, що там по місту там більше ніж там трохи більше ніж 50 будинків скористалися цією програмою. І знову ж, як ми бачимо по статистиці, це зазвичай будови, тому що для них це актуально в розрізі питання котельні для того, щоб було опалення в будинках. Ну, та знов таки прозвучав в цей момент сьогодні вже у нас в студії, що навіть місце для того, щоб встановити цей генератор за технічними нормами, це велика проблема, бо не можна просто взяти щось там на території будинку або біля будинку несанкціоновано встановлювати. Треба отримати дозволи. Тут виникає питання права власності на землю і кількості цієї власності на вколо будинку і так далі, і так далі. Так? Давайте рухатися далі. Олексія, а щодо ліфтів? Я не знаю, яка наразі ситуація, але добре пам'ятаю, і ми знімали про це не один, і не два, і не п'ять сюжетів, що буквально 17-й, здається, 16-й рік у нас неабиякі гроші в міській раді з нашого бюджету Одеси виділялися саме на модернізацію ліфтів. Все правильно виділялося, але час йде, і ліфти продовжуються ламатися. І зараз на цей рік можу сказати, що десь там до 100 ліфтів будуть відремонтовані. Якась часть відремонтована, якась часть замінена. В тому році ця програма провалилась. Зовсім ні одного ліфта не було зроблено. Тобто це також такий показник не дуже добрий. Які варіанти, що з цим робити, я бачу, зараз в нас обговорюється варіант якогось співфінансування ремонту ліфтів. Але ж ми повинні розуміти, що для більшості людей зараз основне питання – це тариф. Багато людей хоче якнайменше платити і якнайбільше отримувати. Тобто зараз такий по місту тариф, наскільки я знаю, там 6-7 – це більш-менш, але є будівлі, які цей тариф менше. І якщо ми говоримо, що по цій програмі співфінансування необхідне, там, город надасть там 80%, а кошти вартість може десь бути там, ну, давайте приблизно до мільйона, мільйон-півтора мільйона, новий ліфт може коштувати. Тобто людям, мешканцям необхідно буде зібрати там 200-300 тисяч. Але це також складно уявити в ці часи. Тому я бачу собі на цей час, ще раз, можливо, я повторюсь, але я бачу тільки, якщо це буде якась зрозуміла державна програма,
І якщо це буде якась поступова робота з мешканцями, тому що просто отримати гроші і не приймати в цьому участь, так, ну, так не буде. Тому в цьому є інший бік, тому що коли людина не бере участь в цих процесах, вона не цінує того, що відбувається. А якщо це люди згуртувались, прийняли участь, надали частину на закупівлю, вони зовсім по-іншому ставляться. Тому зараз, ще раз, на першому місці державна програма, можливо, якась міська програма по співфінансуванню. Я буду це питання лобіювати, тому що це необхідно робити. От щодо участі місцевої влади у цих проєктах, зазначу, що Денис Шмигаль зауважив, що ОСББ можуть отримати компенсацію від Фонду енергоефективності за встановлення сонячних електростанцій та теплових насосів для опалення. Цитата. Важливо, що це гранти в розмірі до 2 мільйонів гривень, тобто держава дає кошти, аби люди покращували умови свого енергозабезпечення. Місцева влада має також активно включатися в усі ці процеси, сказав він. На тому тижні ми детально розбирали ось цю нову програму Green Deal, і ми говорили про те, що скористатися нею, ну, дуже привабливо, але, на жаль, виходячи з технічних умов, в яких зараз знаходяться наші будинки, з небезпеки, які несе військові дії, ну, це також не так просто, як здається, на перший погляд. І ось я знов-таки апелюю до певної фрази, місцева влада має також активно включатися в усі ці процеси. Панове, зараз як представників ОСББ не можу вас не запитати, у нас сьогодні є депутат Одеської міської ради, якого б сприяння в першу чергу, зокрема, і щодо роботи ліфтів і подачі води в умовах відсутності світла, ви б хотіли попросити? Давай. Ну, я вважаю, що програма встановлення сонячних станцій – це дуже комплексне питання як з технічної сторони, так і комплексне питання з боку документації і законів. Дивіться, якщо мова йде, ну, якщо ця сонячна станція з часом поверне мешканцям всі вкладені гроші, це, ну, зрозуміло, це логічно. Якщо це відбудеться за там якийсь розумний там декілька років, розумний час, то це, ну, зовсім зрозуміло. Ви вкладаєте і отримуєте назад ці гроші, по-перше, да? По-друге, під час блокауту ви користуєтесь цією системою для, ну, забезпечення будинку. Треба проводити інформаційну роботу, роз'яснювати, ну, дивіться, наприклад, от будинок, в якому я мешкаю, 4 під'їзди, 144 квартири. Якщо, наприклад, встановити сонячну станцію, ну, до 30 кВт, з певним набором обладнання, якого буде достатньо, щоб запустити один ліфт. Тобто така станція не може запустити 4 одразу. Но цей один ліфт – це якийсь інвалід або щось дуже важке. Тобто можна по дзвінку домовитися, запустити, скористатися і далі його там вимкнути. Якщо мова йде, наприклад, про 800 тисяч гривень, якщо мешканцям треба сплатити 30%, це 240 тисяч. Якщо умовно на 120 квартир, це 2 тисячі гривень. Це не такі запредельні кошти для квартири, щоб сказати, що це неможливо. Це з одного боку. З іншого боку, дивіться, якщо сонячна станція не під'єднана до мережі і не збрасує в мережу ту енергію, яку на даний час будинок не може взяти, да, то вироботок енергії припиняється. Вона просто її не виробляє. Якщо сонячна станція буде встановлена, ну, як іграшка якась там, ну, вона нікому не потрібна, ця програма, вона, ну, зовсім не має ніяких шансів. А скажіть, будь ласка, отут на цьому моменті, просто хочу трішки детальніше зупинитися. Андрій, а скажіть, у нас зараз щодо законодавства, чи є норма, що ОСББ і ЖБК можуть продавати зелену електроенергію в загальну мережу? Ні, такого немає. Немає. Можна? Ну, це не потрібно. Все дуже проще. Дивіться, 30 кВт для будинку на 144 квартири – це, ну, те, що в звичайному режимі можуть
використати мешканці будинку. Тобто ця енергія, вона не вийде за цей будинок. Тобто станція виробила, запитала до щитової, і воно по мережі будинку розійшлося по квартирам. На даний час, наскільки я знаю, лічильник, який враховує електроенергію в обидва напрямки, тобто можна брати із мережі і можна віддавати. ДТЕК, він, скажімо так, згідно показів цього лічильника, він дозволяє використовувати цю енергію в рамках одного місяця. Тобто, наприклад, от ми у травні щось виробили і надлишок відправили в мережу. І в рамках цього місяця ми можемо ночі брати цю енергію. Але ми в травні виробимо значно більше, ніж, наприклад, у січні. І, звісно, ця надвижкова енергія, яка буде вироблена в травні, вона, скажімо так, обнуляється. А в січні нам її не вистачає. Якщо можна було б вирішити це питання, щоб для ОСББ це працювало в рамках, наприклад, одного року, тоді, може з якимось коефіцієнтом, не 100%. Наприклад, ми там відправили 1000, взяли там 800, наприклад. З технічних причин, тобто є там мережа, є там співробітники, є якесь там обслуговування там і так далі. Тоді, якщо ми зможемо зливати цей надлишок, і не потрібно нам ніякого зеленого там тарифу, якогось там 5 гривень там, або там якогось там іншого, щоб ми могли використати цю енергію. І якщо, наприклад, в будинку є там на опаленні насос циркуляційний, якщо ми можемо встановити таку станцію, яка буде виробляти 100 там, або там 100 з плюсиком відсотків енергії, яку потребляє будинок на протязі року, тоді в межах цього року ми не будемо витрачати кошти на електроенергію в рамках ОСББ. І ця станція, тобто вона буде економічно обґрунтована, і це буде наша виручалочка у період блокауту. Олексій, на вашу думку, наскільки можливо вирішити такі питання? Я навіть не знаю, вони вирішуються на рівні обласному, міському або державному. Я хотів знати, як в Одесі, питання на питання. А це якось вирішується в інших містах, в інших країнах? Є у нас досвід такий, щоб мені для розуміння. Можливо, я зможу таке щось пропонувати в міської раді, в облраді, щось звертатися до колег. Мені це не відомо. У мене є друг, який працює понад 15 років, він будує ці сонячні станції. І, на жаль, йому таке невідомо. Давайте я можу додати, так, ще трохи по цій темі. Я не дуже зрозумів, щось Андрій казав, перетоки тої електроенергії туди від дому? Да. Ні, якщо наскільки я ознайомлений з цим, то ми не можемо віддавати перетоки туди за наш будинок, то законодавство так виконано. Але то, що Андрій сказав, то можна все йти на потреби нашого будинка. Чому? В кожному будинку, я маю на увазі ті, які вище, ніж 5 поверхів, там є ліфти. Ліфти, вони беруть достатньо велику електроенергію, і та електроенергія буде фактично зменшувати ту оплату, яку сплачують мешканці, за електроенергію, яка йде на ліфти. Тому в даному випадку, на мою думку, що достатньо, щоб все, що буде вирабатувати вот эта сонячна електростанція, щоб вона просто йшла на власні потреби будинку і можна, в першу чергу на ліфти і на насосні станції. Але наприклад, у нас немає насосних станцій, але вона буде йти тільки на потребу. Там чисто такі технічні рішення, на мій погляд, вони всі вирішуються. Ми ж сплачуємо будинок, сплачує за електроенергію ліфтів. У нас є два електролічильника в будинку.
Один у нас лічильник по, ну, я кажу про лічильники загальнобудинкові. Один лічильник – то електроенергія ліфтів, то, що ми сплачуємо. Другий – то електроенергія загальних потреб, то освітлення, в першу чергу, там, де є насосні станції, там насосні станції і так далі. Якщо ми будемо закачувати ту електроенергію з нашої інтегрованої сонячної електростанції, будемо закачувати в нашу мережу, то ми практично на цю величину будемо зменшувати ту електроенергію, яку ми беремо з от ДТЕКа. Я вибачаюсь, можна, Борис? Давай. Якщо за попередній місяць будинок витратив, наприклад, 1200 кВт-годин по обох лічильниках, то станція на 30 кВт, ну, тобто 1200 кВт-часів за 30 днів. Тобто 40 кВт-годин за добу. Якщо станція на 30, якщо зараз при таких умовах, як зараз, вона виробить, наприклад, ці 30 кВт-годин на протязі там 6, тобто це буде 180 кВт-годин на добу. Ну, куди їх дівати? Я розумію. Ну, чому ти кажеш про 30 кВт? Ну, для власних потреб, я так думаю, для такого будинку, де ти живеш, ліфт, де я, достатньо менше потужності. Якщо мова йде про запуск дешевше ліфту, то потрібне обладнання, яке може витримати пускові токи біля 30 кВт. Ну, пускові токи, вони рахуються вони не з потужності цих сонячних панелей. Вони рахуються із потужності інвертора і акумуляторів, які видають той ток для того, щоб запитати ліфт. Ну, є новий ліфт один, три старих. Да. Якщо в новому там є інвертор і там немає таких пускових токів, там значно простіше. Але старі ліфти потребують значно більших пускових токів. Якщо ми ставимо маленьку станцію з маленькими акумуляторами, з маленькими інверторами, ну воно ж пропорційно, Андрій, то ви не буде роботи ліфту, не буде. Панове, я чесно кажучи, я б вас далі слухала, але не безкінечний час нашого ефіру, але мені насправді дуже цікаво, тому що, знаєте, я людина не дотична до ОСББ, до сфери ЖКХ і не технічний працівник, але мені зараз дуже цікаво слухати, бо такі дуже розумні речі, що підтверджують те, що сьогодні у нас в студії професіонали. Дивіться, на що я звернула увагу, що зі всіх варіантів зараз ми здебільшого сфокусувалися все ж таки на встановленні сонячних батарей, так? Скажіть, будь ласка, Андрій, на ваш погляд, це дійсно на сьогодні можна зробити висновок, що це найбільш вірогідний варіант вирішення ось проблеми, якій ми сьогодні присвятили ефір. Робота ліфтів і подача води за умов відсутності електроенергії. Чи є ще інші варіанти? Ну, насправді, варіанти завжди є. Ну, як ми бачимо, сьогодні колеги там прийшли до питання там сонячних батарей встановлення. Це дійсно, в принципі, альтернатива, яка сьогодні буде працювати. Але знову ж, ми опираємось в людей і в будинки, в яких ці люди живуть. Тобто, їх реальна потреба. Як ми бачимо, сьогодні наче існує потреба, існує проблема, але люди не готові включатися, цим займатися. Тому що тут є реальна проблема реалізації. Колеги з ОСББ можуть там підтримати, що участь в таких програмах, вона потребує проведення загальнобудинкових зборів. Є проблема того, що багато будинків немає мешканців. Є мешканці, які проти встановлення, і більш того, ми дійсно сьогодні бачимо, що є люди, які будуть казати про те, що це сьогодні не на часі, нам потрібно, по-перше, там більш витрачати грошей на армію, і це дійсно буде питання повставати, скоріше, це друге питання, це не потрібно і неважливо там займатися питанням ліфтів, тому що у нас там є інші проблеми, питання ремонту каналізації, питання ремонту кровлі і так далі. Але так, реально сьогодні, насправді, як значили колеги, напевно, реальні кроки, це сьогодні перше, це розширювання питання програми співфінансування, щоб включати більше видів робіт. Друге, це реально потрібно сьогодні міській владі комунікувати більше з будинками, проводити роботи, розповідати, чому це потрібно,
потрібно, чому це важливо, як до цього дійти і проводити там різні там інформаційні перші заходи, тому що сьогодні реально є багато будинків, які цього не розуміють. Ну і третє, це питання, напевно, сонячних батарей, і показати сьогодні будинкам, що є реально різні моделі, яким чином це можна інструменти це вирішувати, тому що там я багато спілкувався з будинками, і багато казали те, що вони не хочуть встановлювати генератори, знову ж це через питання місця, через питання обслуговування, через питання того, що а коли закінчиться повномасштабне вторгнення, навіщо нам цей генератор? Так що казати про сонячні панелі, то це більш глобальне, це можна казати про майбутнє, що це можна використовувати ефективно, недорого і будинку, і після завершення повномасштабки, і після того, коли припиняться блокаути. Але знову це питання, яким чином це реалізовувати, яким чином це донести і показати саме просто звичайним мешканцям цю важливість. Тому що голови ОСББ це можуть розуміти і розуміють це, але звичайно люди цього не розуміють. Ви знаєте, я завжди знала, що голова ОСББ це не легка праця, а зараз тим паче, бо вона більше навіть не про фінанси, здебільшого не технічні моменти, а саме про роботу з мешканцями будинку. І от я зараз собі уявляю, коли ви намагаєтесь людям донести, що дивіться, ми можемо встановити сонячні панелі, але в нас 4 парадних, так? І коли не буде світла, за дзвінком там одній парадній ліфт працюватиме, а в інших 3 не працюватиме. І я уявляю ці дзвінки і ці коментарі людей, ну, ми знаємо, як у нас, на жаль, все відбувається. Давайте підбивати підсумки нашого ефіру. Почули варіанти, сьогодні почули навіть технічне обґрунтування цих варіантів, за що я вам дуже дякую. Олексій, скажіть, будь ласка, ваше враження, що дійсно Одеська міська рада сьогодні зможе запропонувати, аби нашим ОСББ і багатоповерхівкам жилося трішки комфортніше навіть зараз в таких складних умовах війни? Я хотів наприкінці додати якраз по тому, що я впевнений, що по співфінансуванню по ліфтах буде це рішення зроблено, тому що без цього ми не здолаємо цю проблему. І я вже хочу звернутися до місця, що якщо йде голов ОСББ, якщо ви стикаєтесь з тим, що якісь до вас там зауваження, якісь нереальні, щось вас десь гальмують, десь вам щось заперечують, щось вам мішають, ви завжди можете звернутися, тому що, знаєте, отак абстрактно говорити, що це складно, це одне. А коли щось предметно відбулося, ви мені там говорите, наприклад, що там хтось в районній адміністрації, я просто знаю такі випадки, коли там щось, коли звертаєшся, щось починають вигадувати, не зовсім те, що є. І в таких випадках звертайтеся завжди, треба це вирішити оперативно, тому що багато чого в місті є корисного, але є люди, які це не зовсім розуміють і не допомагають в цих програмах. Оце факт, на жаль. Тому завжди звертайтесь. Не треба там десь, знаєте, я завжди говорю, десь на кухні ругатися, скаржитися, там лаятися, що всі неправі, всі там недопрацьовують. Треба це виносити, обговорювати і вирішувати. Панове, дуже дякую вам за участь в цьому ефірі. На жаль, час минає дуже швидко, але сьогодні ми зрозуміли, що є шляхи вирішення, є над чим думати, є конкретні варіанти того, що можна зробити, аби була підтримка розвитку цих варіантів і реальних дій з боку тих людей, які розуміються на справі того, як покращити життя мешканців багатоповерхового будинку. Дякую вам. Сьогодні, нагадаю, з нами в ефірі були Борис Доровських, Андрій Бабенко, Андрій Бахметів і Олексій Асауленко. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть так і надалі.